Василь Симоненко. Пророцтво 17-го року. Гранітні обеліски, як медузи, повзли-повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорноза. Мільярди щастя розвіяні у прах. Душа горить. Палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ – одна суцільна рана. Уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сука на петля. Розтерзані, зацьковані, убиті підводяться і йдуть чинити суд. Їх прокльони злі й несамовиті. Впадуть на душі плісняві й ситі. І загойдають дерева навіті апостолів злочинства і облуд.